Що означають щоденні масовані повітряні атаки ворога? Чи витримає цілеспрямовані ворожі удари українська енергетика? Для чого окупантам воєнний стан на тимчасово окупованих територіях? Про це та інше в інформаційно-аналітичній програмі «Насправді». Я її ведучий Анатолій Сірик. Росія продовжує жорстко атакувати Україну з повітря. Цього тижня на нас летіли ракети, дрони-камікадзе і артилерія. Рашисти переважно цілили в об'єкти енергетичної інфраструктури, але, як завжди, не пошкодували вибухівки і для мирних жителів. Детальніше – Юлія Горбань. Після незначної перерви Росія відновила повітряний терор столиці. 10 жовтня кияни прокинулися під звуки вибухів. Одна з ракет вцілила в самісінький центр Києва між пам'ятниками Грушевському і Шевченку і вбила людей, які просто їхали на роботу. У Києві ми бачимо зранку лучання в кількох районах. Зокрема, в центрі нашого міста також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними, на цей час від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей, 51 постраждали. Під масований удар потрапили й інші регіони. Того дня рашисти випустили по Україні 84 ракети і 24 дрони-камікадзе. Це була наймасовіша атака з початку війни. І хоча долетіла лише половина ракет і дронів, вони спричинили колосальні руйнації. Одразу 5 областей лишилися без світла. Російська окупаційна армія, не маючи досягнень на полі бою, застосовує тактику терору проти цивільного населення України. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі, а також житлових будинках. Уже за тиждень, 17 жовтня, Росія повторила терор України ударами з повітря. 9 ракет і 43 дрони-камікадзе. 37 із них вдалося збити. У столиці один із шахідів влучив у будинок у центрі міста. Загинуло 5 людей, серед яких молоде подружжя. Били молоду родину, поціливши в житловий будинок іранським шахедом. Хлопець і вагітна дівчина на 6-му місяці. Володимир Путін може записати собі чергове досягнення – убив ще одну вагітну жінку. Ми поруч із будинком на вулиці Жулянській. Це сюди в понеділок іранський дрон приніс смертельну вибухівку і забрав життя 5 мирних українців. Будинок не підлягає ремонту і наразі його демонтують. Він простояв тут більше 100 років та буквально за кілька секунд був знищений рашистами. Загалом із 7 до 18 жовтня Росія завдала близько 190 ударів по 16 областях України. Цілями рашистів стали переважно об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичні. Лише за тиждень було зруйновано 30% українських електростанцій. Ця тактика використання масованих ракетних ударів мала би, на думку цієї групи Суровікіна, зламати Україну, знищити цивільну інфраструктуру напередодні зими, насамперед електро, енергопостачання, і примусити таким чином Україну погодитися на умови Росії. Спроби Росії налякати Україну і світ мала протилежний ефект. Атаки на енергетичну інфраструктуру міжнародні організації назвали воєнним злочином, а наші союзники заявили про готовність надати Україні більше систем для протиповітряної оборони. Іспанія і Франція передадуть 12 комплексів ППО, зенітні ракети до них – Британія і Нідерланди. Я сподіваюся, що це тільки початок, але проблема в тому, що в самих країнах НАТО є дефіцит на такі системи, і їх треба фактично виробляти, їх немає там, що вони стоять десь в складі Збройних сил, як танки, наприклад, і можна їх взяти і поставити. Є великий дефіцит, і тому тут дійсно є проблема. В уряді заявили, для відновлення зруйнованих електромереж потрібен час. Українців уже попередили про тимчасові відключення світла і закликали економити електрику. Експерти прогнозують складну зиму, але все залежатиме від того, як швидко Україна захистить своє небо. Ворог програє на всіх фронтах і масованими ударами з повітря по цивільній інфраструктурі намагається стратегічно переламати ситуацію і за будь-що вийти з цієї війни. Так вважає провідний український військовий експерт Михайло Самусь. З ним говорить Юлія
Горбань. Ми бачимо, що Росія в останні два тижні дуже активно, жорстко нас обстрілює. Тепер уже ми побачили, що в понеділок було і застосування дронів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що це означає? Це така зміна тактики Росії? Ну, це не зміна тактики Росії, це адаптація внутрішньої ситуації в Росії, в Кремлі до того, що відбувається. Тобто Росія зазнала катастрофічної поразки. Це зрозуміло, ця поразка відбулася 24 лютого, коли було ухвалено неправильне рішення, яке було засновано на абсолютно неадекватній розвідці, аналітиці і так далі. І з того моменту от головні кроки, які робить Путін, це намагання вийти з цієї ситуації якимось чином. І на даний момент довкола Путіна, наскільки я розумію, сформувалося умовно дві групи людей, які пропонують Путіну різні способи виходу з ситуації. Одна група – це Патрушев, ФСБ, які намагаються запропонувати йому якимось чином домовитися з Заходом, натиснути на Україну і примусити її до капітуляції, але таким чином, ну, умовно, це концепція Маска, концепція тих людей, які протягом і вчора, і сьогодні, наприклад, було повідомлення, що я Обама щось таке такого схожого написав. Тобто йдуть оці меседжі, наскільки я розумію, якраз посилає група Патрушева. А є група, умовно, Пригожин, Кадиров, Дугін, Суровікін чи Суровікін, які пропонують Путіну переламати ситуацію на фронті, військовим чином примусити Україну до капітуляції, потім, відповідно, Захід так само має погодитись на ті умови, які вимагає Росія. І, в принципі, Путін грається поки що з цими двома групами, дозволяючи обом групам діяти паралельно фактично. Тому ми бачимо і одночасно і заяви Маска та інших західних олігархів, а з іншого боку якраз призначення Суровікіна керівником, фактично він зараз є керівником Збройних сил Російської Федерації, одночасно він є командувачем групи військ на українському фронті і одночасно є командувачем військово-космічних сил Росії, тобто він відповідає за нанесення цих масованих ракетних ударів, і якраз ця тактика використання масованих ракетних ударів мала би, на думку цієї групи Суровікіна, зламати Україну, знищити цивільну інфраструктуру напередодні зими, насамперед електроенергопостачання, і примусити таким чином Україну погодитися на умови Росії. Тобто це не нова тактика, це продовження намагань Путіна вийти з цієї ситуації. Зараз він, тому що якщо подивитися на військове значення цих ударів, вони абсолютно нульові. Тобто оці ракетні удари по цивільним об'єктам в Україні, вони не мають впливу на ситуацію на полі бою. І ми знаємо, що той же самий Суровікін заявив, що прийдеться росіянам ухвалювати важкі рішення, натякаючи на те, що їм треба буде нарешті втікати вже з Херсонського плацдарму. Бо очевидно, що там російська армія просто приречена на знищення і немає там шансів у них просто ніяких ні перспектив, ні сенсу взагалі перебувати. От нарешті цю відповідальність за відступ з Херсонського плацдарму будуть вже повісять на Суровікіна, які ухвалить таке рішення. Тобто є питання, от, наприклад, ситуація на фронті, там Україна володіє повністю стратегічною ініціативою, а є окремо ракетні удари по цивільній інфраструктурі, які мають вже більш якраз не військовий, а стратегічний сенс. І в тому числі застосування дронів. Дрони – це комплексування використання дронів дешевих, але на першому етапі, на початковому етапі їх використання важкими для збиття, тому що їх важко виявляти, разом з дорогими крилатими ракетами, спрямовано на те, щоб якраз виснажувати українське ППО і ПРО, щоб українське ППО використовувало дорогі ракети на дешеві безпілотники, а потім не вистачило вже сил на дуже небезпечні ракети. Тим більше, що Росія почала зараз
переговори з Іраном на поставку вже балістичних ракет іранських, розраховуючи, можливо, на те, що ви на наступному етапі, коли вони думають, у нас буде вже слабкіше ППО і ПРО, завдавати наступних ударів і все-таки довести свою ідею про повне знищення електроенергопостачання в Україні напередодні зими. Тобто фактично створити штучний геноцид українського народу і таким чином натиснути на політиків українських і, звісно, на західних політиків, які будуть вказувати, що от ви підтримуєте війну в Україні, а бачите, гинуть люди. Але знаєте, я все ж таки уточню цей момент, бо ну більшості людей, і нам, зокрема, от нам здалося, що дійсно от ці два тижні така активність російської авіації в нашу сторону, ну саме ударів авіаційних, що ну раніше так ну прям не було так масово, і так активно, так жорстоко. Тобто, це все одно продовження цієї стратегії. Це я так розумію, це не можна назвати зміною тактики, це хіба що прихід нового командувача, який ось... Дивіться, ну насправді так, це наймасованіший удар ракетний був зафіксований з 24 лютого, але схожа тактика, схожий підхід був, коли Суровікіна призначали в травні на посаду куратора чи координатора дій сил на Сєвєродонецькому напрямку, він точно так же завдавав масованих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. Тоді було не 100 ракет, було менше, але тоді він вдарив старими ракетами Х-22, можливо, пам'ятаєте, в Кременчуг. Торговельний центр – це страшенна катастрофа. Тобто практично терористичні удари були для того, щоб посіяти страх. І зараз, в принципі, ще раз підкреслю, військового ефекту від тих ударів, тобто якщо ми кажемо тактика, то тактика чого? Росія не може змінити тактику, бо вони програють на всіх фронтах. Вони зараз намагаються переламати стратегічну ситуацію якраз тим, що вони сіють страх. Вони, тобто це, по-перше, це терористичні атаки, по-друге, це геноцидні атаки, які намагаються створити умови для геноциду холодом напередодні зими. Тобто це абсолютно не військова тактика. Це, що ви кажете? По суті, це йде як терор. Саме от такі масові атаки. Дивіться, терор є чіткі визначення. Що таке терор, що таке геноцид? Є дефініції. Терор спрямований на залякування. Тобто головний інструмент терору – це страх. Дійсно, коли б'ють по цивільним об'єктам, звісно, є страх. Але, наприклад, в тому ж травні, коли Суровікін кидав абсолютно неточні ракети по торгівельним центрам, це тоді було більше страху, ніж взагалі якогось ефекту. Зараз тут проглядається хоча б логіка знищення енергоелектрозабезпечення системи в Україні, що вже прямо зв'язано з геноцидом українського народу. Тобто масове знищення виключно через те, що ми українці, нас намагаються знищити тим, що нас позбавляють елементарних, базових можливості забезпечити собі життя. І це вже є геноцид. Це вже не терор. Терор – це коли є страх, і через цей страх ми впливаємо на ситуацію. Тут страх, звісно, присутній, але через те, що удари йдуть на ТЕЦ, тобто десь далі від житлових масивів, хоча інколи в Києві, наприклад, деякі ТЕЦ знаходяться безпосередньо в центрі міста, і тому наносяться удари по житловим будинкам, бо російська зброя, як правило, не точна. І тому тут уже мова йде фактично про підготовку геноцида. І тобто тут є і терор, і є геноцид. До військової справи абсолютно ніякого відношення немає. Це був військовий експерт Михайло Самос. Ворог масовано обстрілює ракетами та дронами камікадзе цивільну енергетичну інфраструктуру України, намагаючись спричинити в країні гуманітарну катастрофу. Група експертів дослідила характер атак ворога на енергосистему України. І нашим гостем є один з них – провідний експерт енергетичних програм Центру Разумкова Максим Білявський, з яким розмовляє наша економічна оглядачка Оксана Поліщук. Прокоментуйте, будь ласка, загрози та можливі наслідки атак, масштабних атак на енергосистему України. Ну, насправді, нам усім потрібно розуміти, що тотального блекауту не буде. Енергосистема України достатньо розгалужена, має
достатньо встановлено потужність генерації. За паспортними даними вона складає понад 50 гігават. Для порівняння, наше власне середньогодинне навантаження приблизно складає 11-12 гігават. Звісно, це на приблизно 29-30% менше, аніж було в аналогічний період минулого року. Втім, власне, дякувати Богові, що і таке споживання є. Воно свідчить про те, що економіка, попри усі терористичні атаки і численні обстріли, працює. Звісно, обсяги споживання зменшились, і вони, між іншим, пропорційні падінню, приблизно пропорційні падінню внутрішнього валового продукту. Втім, ми віримо у перемогу, яка має, сподіваюся, відбутися у найближчі часи. Тепер, що стосується, власне, характеру ураження енергосистеми і характеру тих обстрілів. Ми з колегами провели, насправді, аналіз тих уражень, які був, і висновок загальний наступний, що російські енергетики допомагають, власне, терористичним організаціям, тобто Збройним силам Російської Федерації, атакувати цивільні об'єкти, критичну інфраструктуру, створюючи гуманітарну катастрофу. Яким саме чином це відбувається? Найперше, ворог цілить саме у відповідальні вузли та деталі з'єднань типів генерації з енергетичною системою України для того, аби зруйнувати цей зв'язок між генеруючою потужністю і мережою, якою, власне, транспортується електрична енергія. Так от, більшість таких, власне, уражень припали на теплову генерацію. Водночас були і ураження на вузлові з'єднання, які скріплюють, простими словами, атомну генерацію з енергосистемою України. Що стосується характеру уражень, власне, вузлів з'єднання атомної генерації з електромережою, ворог, ну, фактично діючи як терористична організація, скоріш за все, мав на меті відрізати енергосистему від базової потужності, яка генерується атомною електростанцією, і тим самим пробував спровокувати зміну сталого режиму атомної електростанції і фактично спровокувати, можливо, навіть і певну аварійну ситуацію. Ворогу це не вдалося. Що стосується теплової генерації, тактика приблизно така сама, але кількість уражень, власне, вузлів з'єднання теплової генерації з енергосистемою, вона набагато більша. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що ворог намагається максимально скоротити так звану регулюючу потужність енергосистеми України, якраз вражаючи вузли з'єднання теплової генерації. Тобто, фактично, ворог намагається відсікти можливість енергосистеми України реагувати на попит електроенергії, тобто, фактично, реагувати на бажання або промислових підприємств України, або споживачів України, фактично, в потрібний момент часу просто збільшувати споживання. Якщо ми уявимо, простими словами, графік, власне, споживання електричної енергії, він відповідає графіку виробництва, так, власне, він і в нормативних документах, у документах звітності зветься графік виробництва споживання електричної енергії. Тобто, виробництво електроенергії реагує на попит, власне, споживачів, які підключені до енергосистеми. Є базова потужність, як повторюсь, це атомна електростанція, і вона не може бути такою змінною, та вона не може змінена бути в короткий період часу. Водночас реагує на попит, відповідно, регулююча потужність. Регулюючою потужністю є теплові електростанції, перш за все, гідроакумулюючі електростанції, ну і, звісно, відновлювальні джерела енергії. Так от, об'єкти ВДЕ найбільш були уражені
зараз терористичними діями Російської Федерації. Тому приблизно ситуація така, як я описав. Тобто тотального блекауту бути технічно не може, але ворог намагається сегментувати нашу енергосистему і умовно поділити її на регіони. Так, фрагментувати нашу енергосистему, умовно поділити її на регіони, які мають профіцит електричної енергії, і регіони, які не мають електричної енергії, тобто в них є дефіцит. Тому, власне, сьогоднішня акція, можна так сказати, єдності наших споживачів електричної енергії якраз націлена на те, аби рівномірно розподілити той профіцит електричної енергії з одних регіонів в інші регіони. І мені здається, що наш український народ якнайкраще з цією задачею справляється. Принаймні, моя сім'я, мої знайомі, мої колеги максимально коректно ставляться до власне споживання електричної енергії. І не тільки сьогодні. Мені здається, що нам потрібно звикнути до такої моделі поведінки. Загалом є в розвинутих країнах така практика, як регулювання енергосистеми за рахунок, власне, управління попитом. Тому те, що ми зараз з вами проходимо, насправді для країн Європейського Союзу, не для побутових споживачів, а для промислових споживачів, є звичною справою, і не лише з точки зору власне буденності, да? Власне розвантаження промислових споживачів в Європейському Союзі, наприклад, чи в Австралії, чи в Сполучених Штатах Америки, воно винагороджується відповідно на балансуючому сегменті енергоринку. Тобто промислові споживачі, які, скажімо так, вводять самостійно обмеження на потужність, це один тип обмежень, інший тип обмежень на електроспоживання, які вводять такі обмеження самостійно, власне, створюючи редизайн свого графіку споживання, отримують винагороду, яка еквівалентна, власне, тарифу по розвантаженню, наприклад, одного потужності 1 МВт електричної енергії. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших співгромадян, скажімо так, з пропозицією сприймати те, що зараз, власне, відбувається, спокійно, з довірою Збройним силам України, енергетикам і, саме головне, розумінням. Тому що кожен українець на сьогоднішній день є фактично воїнам енергетичного фронту. І ми пройдемо ці випробування. Я сподіваюся, що найближчим часом будемо згадувати цей квест, цю акцію виключно з посмішкою. Школу побутового виживання, ну, за енергетичного. Нам доведеться дійсно, як ви кажете, пройти цю школу і загартуватися, навчитися і реагувати, і прийняти якісь нові звички, поведінки споживацької. Все-таки я би хотіла ще запитати вас, як, наскільки може бути рятівною для нас технологічна допомога наших західних партнерів, які вже зголосилися нам допомагати в ліквідації цих наслідків російських атак? Адже від швидкості цієї реакції буде залежати, ну, якби наша стабільність нашої системи. Наскільки може бути дієвою ця допомога? Пані Оксано, дякую вам за влучне запитання. Насправді, в першій частині нашої розмови ми з вами згадали, що ворог цілить у вузли з'єднання генеруючих потужностей з енергосистемою. Які це, власне, вузли з'єднання? Вони називаються, насправді, пристанційні вузли, це, якщо говорити мовою енергетика. Це складна доволі інфраструктура, вона складається з трансформаторів, розподільчих пристроїв, різних перемикачів і тому подібне. Однак, що важливо розуміти, що це все обладнання є на складах у електростанціях Європейського Союзу, які кілька років тому, кілька місяців тому були виведені з експлуатації, власне, у зв'язку з кліматичною повісткою. Тому з точки зору технічної допомоги
бувших у вжитку відповідальних вузлів та обладнання, пристанційних систем, я особисто не бачу тут жодних проблем. Головне – налагодити цю роботу, вірніше навіть так сказати, головне – збільшити перелік заявленого обладнання та матеріалів, які, я сподіваюся, були раніше направлені нашим партнерам Європейський Союз. Це що стосується ремонтного комплекту. Що стосується допоміжного обладнання, я би навіть так сказав, рятівного обладнання. Я вважаю, що нам потрібно скористатися, на жаль, такою драматичною ситуацією і попросити помічі у наших європейських і не тільки партнерів, наприклад, Сполучених Штатів Америки, в частині постачання Energy Storage. Це система зберігання електричної енергії. Вони є різної потужності. Є системи зберігання від 5 до 20 мегаватт. Їх можна встановлювати в непомічених, власне, будівлях, об'єктах, які буде складно ідентифікувати, але вони будуть виконувати роль фактично powerbank. Тобто зберігати електричну енергію, яку генеруватимуть ті ж самі теплові електростанції в період не такого великого попиту. Це був експерт з питань енергетики Максим Білявський. А зараз передаємо слово Роману Цимбалюку. Він розпитає у власного кореспондента «Укрінформу» у Вашингтоні Ярослава Довгопола, як Сполучені Штати Америки відреагували на постачання Іраном ударних дронів Росії. Питання просте. Зрозуміло, що Сполучені Штати і інші держави Заходу засудили використання Росією цих іранських дронів, дронів-мопедів, які спрямовані в першу чергу проти цивільної інфраструктури. Але ж все ж таки, от питання таке, на що ми можемо розраховувати в частині реакції Сполучених Штатів як лідера вільного світу? Це санкції чи може ще щось? Ну так, зазвичай негайна реакція – це санкції, експортні або інші обмеження. Однак тут треба розуміти два моменти щодо санкцій. Перший момент. Зазвичай вони відчуваються не одразу. І лише в окремих випадках їхній ефект може бути миттєвим. Зокрема, коли йдеться про блокування фінансових інструментів, таких як Visa, MasterCard або SWIFT. Одразу скажу, що у випадку з іранськими дронами про це не йдеться. Тобто, якщо ефект відчутний не миттєво, країна-порушник зазвичай не одразу змінює свою поведінку. Плюсом у цій ситуації є те, що інструмент санкцій має накопичувальний ефект, тобто проблеми наростають поступово і в певний момент стають величезним комом. І другий момент по санкціях – це те, що вони не можуть вводитися без обґрунтування і доказів. Потрібні, по-перше, конкретні прізвища та назви компаній, причетних до цих порушень, а по-друге, обов'язково треба створити доказову базу. Цим займаються окремі структури в Держдепартаменті, в Міністерстві фінансів, в Мінторгівлі та інших урядових відомствах у США. Тобто у випадку з передачею іранських дронів для Росії обмеження можна застосувати проти виробників цих БПЛА, учасників процесу передачі, а також тих, хто надавав допомогу на різних етапах. Іншими словами, ці санкції просто заморозять діючі схеми передачі дронів та охоплять, очевидно, причетних там високопоставлених чиновників. І справа в тому, що Сполучені Штати ще раніше ввели відповідні покарання проти цієї іранської схеми. Британія і ЄС оголосили про це напередодні. Однак у Вашингтоні ще обіцяють вдарити по третіх країнах, які допомагали Ірану з передачею дронів. Але щоб посилити ступінь покарання для Ірану, США зосереджені на тому, щоб зробити це через Раду безпеки ООН, що було б набагато гіршим для Тегерана. Цікаво. А як думаєш, чи, ну, по-перше, чи можуть бути заходи, які змусять Ірану відмовитися від цієї схеми за Російською Федерацією? Ну і, власне, ми ж знаємо, що в середу було закрите засідання Радбезу ООН, якраз, яке було присвячене, власне, постачанню цих мопедів Російській Федерації. Що там по результатах? Ну, хоча засідання було закритим, але за інформацією Держдепартаменту, яку вони озвучили тезово, там були представлені, по-перше, докази того, що Україну бомблять дрони саме іранського походження. Через це було запропоновано направити туди експертів ООН для фіксування цих фактів. Крім того, були заслухані доповіді експертів ООН на цю тему загалом,
а також висунуті звинувачення Тегерану щодо порушення резолюції номер 2231 Ради безпеки ООН, прийнятий ще в 2015 році. Що це за документ? Якщо коротко, це резолюція, яка по факту затверджувала ядерну угоду, іранську ядерну угоду між Іраном і країнами форматами P5+1. Це США, Китай, Франція, Велика Британія, що важливо, Росія там була, а також Німеччина і ЄС. Угода мала, я просто нагадаю, що ця угода мала на меті забезпечити гарантії, щоб Іран не розробляв ядерної зброї взамін на скасування окремих санкцій. Так от, у документі містився пункт, що Іран не може брати участі у торгівлі зброї, зокрема і безпілотниками, упродовж 8 років від укладання угоди, тобто до другої половини 2023 наступного року. Тож зараз західні країни наполягають, що Тегеран порушив резолюцію Ради безпеки ООН, яка є обов'язковою для виконання всіма країнами. Іншими словами, в середу був умовно запущений процес, щоб притягнути Іран до відповідальності на рівні Ради безпеки ООН. А це дуже серйозно, тому що США навіть відклали в сторону переговори по відновленню іранської ядерної угоди. Це було важливо для адміністрації Байдена, і вона активно добивалася цього впродовж останніх багатьох місяців. І, звісно, за нинішніх обставин, коли Іран надає зброю Росії та залучений безпосередньо на місцях у Криму, як ми знаємо, вчора оголосили про те, що іранські військові допомагали російським військовим наносити удари і оперувати технікою, дронами. Це робить Іран співучасником, прямим співучасником у війні. От, і після цього з Тегераном вже ніхто не розмовлятиме про поступки щодо умов ядерної угоди, оскільки Іран вийшов далеко за її межі. І з іншого боку, є пряма заява президента Джо Байдена, що Іран ніколи не отримає ядерної зброї. Це важлива заява, і не лише з точки зору обіцянки Байдена, але більшу увагу вона має з точки зору національної безпеки США, також союзників у регіоні, насамперед Ізраїлю. Тому американці налаштовані серйозно натиснути на Іран, і не виключено, що крім санкцій та експортних обмежень будуть зроблені інші кроки від застосування політичних інструментів на міжнародному і регіональному рівні, до навіть можна припустити посилення військової присутності Америки в регіоні, якщо для Вашингтона виникне така необхідність. Да, це цікаво, бо в сучасному світі саме військова активність є, власне, таким реальним кроком. Але ж, ну, зрозуміло, що про санкції, про дипломатичні перемовини з приводу цих іранських дронів можна говорити багато, але за твоєю інформацією, поки не йде цей дипломатичний процес, на що може розраховувати Україна, ну, в частині допомоги з боку Сполучених Штатів? Ну, найголовнішим в цьому плані є акцент, який роблять американці, це забезпечення України комплексами протиповітряної оборони та іншими системами, які необхідні для досягнення успіху на полі бою. Але це вже більше стосується взаємодії Сполучених Штатів з іншими країнами, наприклад, у форматі Рамштайн. Останнє засідання відбулося в Брюсселі. А також виділення адміністрацією Байдена нових пакетів оборонної допомоги. Ми пам'ятаємо, що наприкінці вересня Байден затвердив закон, який містив понад 12,3 мільярди доларів для України, в тому числі оборонної та економічної допомоги. І цю допомогу будуть розподіляти поступово по так званим дропдаунам для того, щоб забезпечити Україну зброєю. Угу. Ну, будемо сподіватися, що рішення, які ухвалені на Рамштані, будуть швидко реалізовані, а нам нагадаю всім, що там 8 комплексів на САМС і багато чого іншого. Ярославе, дивись, зрозуміло, що ця історія з іранськими дронами – це одна з таких краплинок в серії російських військових злочинів в Україні проти людства, проти цивільного населення. Коли, на якому етапі ми можемо розраховувати, що Сполучені Штати послідують прикладом країн Балтії і визнають Росію державою-терористом, і це матиме реальні наслідки? Я порушую це питання регулярно під час зустрічей з представниками Держдепартаменту, оскільки саме цей орган має такі повноваження. Ми знаємо, що в Сенаті США внесена резолюція сенаторів Грема, Блюменталя і Портмана про те, щоб закликати Державний департамент ввести
цей статус для Росії, країни-спонсора тероризму. Але востаннє, коли я спілкувався цього тижня з представницею Держдепу, це була помічниця Держсекретаря США у справах Європи та Євразії Карен Донфрід, і, по суті, вона є головним дипломатом, що безпосередньо відповідає за український напрям. І в її відповіді я почув певні зрушення. А саме, що ну, ми пам'ятаємо, що раніше Байден казав категорично ні, що ми не можемо зараз визнавати, взагалі ми не можемо визнавати Росію країну-спонсором тероризму, і в Білому домі обґрунтовували це тим, що такий статус завадить європейським партнерам, скажімо так, виходити з енергетичної кризи, оскільки вони залежні досі від газу та подекуди від нафти російської. От, і якщо цей статус вести, то це означає, що будь-які відносини в економічному плані насамперед треба припиняти. Так от, в її відповіді, Карен Донфрид, я почув певні зрушення, а саме про те, що зараз в Держдепі, вона сказала, дослуховується до позицій українських колег, які, за її словами, висловлюють переконливі доводи, чому слід вести такий статус проти Росії. Там, звісно, і починаючи від Бучі, тих звірств, які Росія чинила, до останніх викриттів, так би мовити, коли наші війська звільняють українські міста і бачать там ті жахи, які робила Росія. Тобто, якщо підсумувати, Держдепартамент зараз відчуває натиск з багатьох сторін. І з боку України, і з боку інших країн, насамперед з Європи і організацій, в тому числі з боку Конгресу Сполучених Штатів. Тож будемо сподіватися, що вислів «крапля камінь точить» працює і у випадку визнання Росії країною-терористом в Сполучених Штатах. Так, дійсно. Тим більше тут треба додати, що в американському варіанті це не просто гасло, це означає, що Сполучені Штати зобов'язані вести санкції проти партнерів торгівельних держави-терориста, в даному випадку Російської Федерації. Ярослава, я дякую тобі, бажаю гарного дня і віримо в Збройні Сили і виходимо з простої аксіоми. Україна була, є і буде. На зв'язку був Ярослав Довгопол з Вашингтону. Дякую тобі, Ярославе. Дякую. Оголошений цими днями Путіним так званий воєнний стан на загарбаних українських територіях у Києві вже назвали підготовкою до масової депортації українців. А можливий підрив росіянами Каховської ГЕС – масштабною катастрофою. Про це говоримо з політичним аналітиком Андрієм Сухариною. Ми знаємо, що Путін підписав указ про запровадження режиму воєнного стану на тимчасово окупованих українських територіях – Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області. Про що свідчить такий крок з політичної точки зору? Та які можуть бути практичні наслідки таких дій? З самого початку, якщо говорити з юридичної точки зору, він нікчемний, так само як нікчемні референдуми і анексія цих територій. З практичного боку, то, ймовірно, ми очікували на такий крок раніше, зразу після цієї формальної анексії цих територій. По суті, він говорить лише про одне. Російська влада легітимізує для себе, для внутрішнього користувача, репресії на цих територіях. Тому що одним із положень є про обмеження прав і свобод людини, які тоді не дотримувалися впродовж цього етапу, всього періоду війни. Так зараз це, по суті, легітимізовано, і в тому числі можливість застосовувати репресивний апарат проти граждан враждебних государств. Всі громадяни України, які знаходяться на цих територіях, Росія розглядає їх як гражданів враждебного государства. Відповідно, це є просто ще одним додатковим механізмом тиску і репресій. І в тому ж, в той же час, російські окупанти останнім часом активно почали поширювати інформацію про нібито обстріли збройними силами України Херсону, почали проводити евакуацію населення з лівого берегу міста, і в той же час з'являється інформація про можливий підрив Каховської ГЕС українцями.
Про що тут можна говорити, про що це свідчить? Та чи не можна говорити про те, що окупанти самі готують підрив Каховської ГЕС і які це може мати наслідки? Найчастіше, коли росіяни починають звинувачувати Україну в чомусь, у військовій точці зору, то найімовірніше вони це планують здійснити самими. Однак, якщо говориться про Каховську дамбу, то тут є один аргумент, скоріше, за, і, ну, за ймовірність такого сценарію, і один аргумент проти. Один аргумент стосовно того, що це можливо, це тому, що росіяни часто діють ідіотськи. І це, мабуть, єдиний аргумент, який говорить про те, що таке може трапитися. Чому це все-таки мало ймовірно? Тому що підрив Каховської дамби, він, звісно, спричинить глобальну катастрофу на цій території. Однак він жодним чином не допоможе Росії оборонятися на цих територіях, скоріше навпаки. В зв'язку з рельєфом місцевості, де, власне, правий берег Дніпра є суттєво вищий, ніж лівий в районі Херсону, підрив Каховської дамби затопить всі, скоріше, військові місця Росії на лівобережжі Херсонщини і підставить під ризик постачання води в Крим, але не допоможе в реалізації якихось військових цілей. Тому я би скоріше був скептичним стосовно цього, але не треба забувати, що росіяни часто ведуть себе не з погляду раціональності. Стосовно того, чи може це зробити Україна, ні, не може, тому що, ну, в нас немає такого ракетного озброєння, яке може це зробити. По-друге, чи вигідно це Україні? Також невигідно, тому що ми не ставимо цілі лише якісь військову перемогу над Росією, але нам найбільш важливо не допустити великої екологічної і іншої катастрофи в зв'язку з підривом цієї дамби. Це був політичний аналітик Андрій Сухарина. Українці гуглять, як збити іранські шахеди, а Гіркін дорожчає швидше за яйця. Про насичене життя соцмереж далі вам розповість наша експертка Оксана Ускова. Новий тиждень, старі методи. Росія продовжує тероризувати цивільне населення України іранськими дронами. У понеділок ми вкотре прокинулися від масштабної повітряної тривоги замість будильників. У російських терористів почався черговий робочий тиждень. Того дня Київ атакувало 28 іранських дронів-камікадзе. У місті пролунало 5 вибухів. Решту дронів знищила наше ППО. Дякуємо, що захищаєте. До збиття дронів долучився також і мемний фронт. І хоч фото чоловіка, який стріляє з балкону, було зроблене ще у 2021 році, українці вже дістали банки з консервацією. А також почали гуглити, як збити дрон у домашніх умовах. Очевидь, відповідь нагуглилася дуже легко. Позже за кілька годин влада звернулася до українців із проханням не намагатися збити дрони самостійно. Краще залишити цю справу військовим. А з іранськими мопедами можна боротися в інший спосіб. Наприклад, внести зміни у чинний правопис. Або ж завітати до посольства Ірану, який перейняв від Росії все найкраще і стверджує, що їх дронів там нет. Хай там як, а Росії не залякати нас ні своїми ракетами, ні іранськими мопедами, ні відключеннями світла. Кого ви зібралися перемагати? Це ж вже було. Без світла чи без вас? Звісно, без вас. Отож, як казав класик, нехай шахіди та негоди не роблять вам в житті погоди. А ми йдемо далі. Ввечері того ж понеділка в російському Єйську впав військовий літак Су-34, влучивши у житловий будинок. Карма не існує, але діє, наголошують у соцмережах. Теж думали, що цей Єй знаходиться за тисячі кілометрів від України? А ось і ні. Вони реально чули, як стирали з лиця землі Маріуполь, пише у Твіттері подубний Іван. У місті знаходиться авіабаза, з якої росіяни завдають ракетних ударів по мирних містах України. Що ж, тепер звідти не злетить принаймні один літак. Ця історія вкотре довела, що Україна – не Росія. Поки українські пілоти героїчно відводять підбиті літаки від міст, російські льотчики катапультуються з літака, що падає на багатоповерхівку. Так, звичайні мирні політики росіяни на власному досвіді змогли відчути, що їхня держава-терорист щодня вчиняє з містами України. Звісно, не обійшлося і без мемів з місця подій.
У мережі, зокрема, з'явилися детальні фото літака, який впав у Єську. На інших можна детально розгледіти обличчя пілотів, які 8 років памбілі Єськ. А зараз ми покажемо вам інше фото. Його зробили не в Єську, а, скоріш за все, десь у Ростовській області. Ось так нині виглядає 150 тисяч доларів. Саме стільки заплатять тому, хто візьме в полон російського терориста Ігоря Гіркана. Розповідаємо, як все починалося. 15 жовтня дружина Гіркана повідомила, що він начебто пішов на фронт. На це відреагував активіст Сергій Стерненко, пообіцявши 10 тисяч доларів із власних заощаджень тому, хто візьме Гіркана в полон. Новина розлетілася інтернетом, і ставки почали швидко зростати. Ще 10 тисяч пообіцяв лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Потім долучилися військовий Валерій Маркус, тенісист Сергій Стаховський та голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Так всього за кілька годин назбиралося щонайменше 50 тисяч доларів за живого Гіркана. Що все-таки виграє в ціні – курячі яйця чи Гіркін? Вже наступного дня українська розвідка підвищила ставки, гарантувавши 100 тисяч доларів за полоненого росіянина. Подейкують, що після цього Нацбанк заборонив обмінникам виставляти курс Гіркана на табло. Зі свого боку, НАЗК роз'яснило, що Гіркана доведеться задекларувати як дохід за 2022 рік, адже усе має бути за законом. Найочікуваніша прем'єра цієї осені – інтерв'ю Золкіна. До речі, хронологію подій навколо цінника на Гіркана ми описали раніше в нашому інстаграмі. Обов'язково підписуйтесь, а також не забувайте і про інші соцмережі. Дякуємо, що були з нами сьогодні, і до нових зустрічей. Можна ще раз, господи? Будь ласка. Можна посміятися. Давайте. Про українського паркуриста, футбольні баталії, кульову стрільбу і старт нового сезону баскетбольної суперліги в Україні дивіться далі у нашій спортивній рубриці. І слово її ведучій Діані Кондратюк. Вітаю, друзі, з вами Діана Кондратюк. Звання кращого з найкращих у 2022 році серед футболістів визначено. Володарем найпрестижнішої індивідуальної нагороди у футболі «Золотого м'яча» став форвард мадридського «Реалу» Карім Бензема. На церемонії нагородження був присутній мій видатний українець Андрій Шевченко. Андрій Миколайович закликав світову спільноту не забувати, що українці продовжують свою боротьбу за свободу. Тим часом на футбольних полях незламної України триває українська прем'єр-ліга. На цьому тижні ми стали свідками одразу 4 матчів. 2 з них переривалися через повітряну тривогу, але, на щастя, команди дограли свої 90 хвилин. Рух переміг Ворскла 1-0, а Інгулець сенсаційно зіграв у нічию із Дніпром 1-2-2. Підопічні Кучера, до слова, вперше втратили очки у нинішній кампанії чемпіонату України. Минай тим часом мінімально розібрався із металістом 1925, а у ще одному матчі розгромну перемогу над Колосом святкував Шахтар – 3-0. Після насиченого ігрового дня гірники і дніпряни мають по 19 очок у турнірній таблиці УПЛ. Про те, що українці вміють стріляти, знають не лише на Росії, а й в Каїрі. Там триває чемпіонат світу з кульової стрільби. На рахунку синьо-жовтих 6 медалей – золото, 2 срібла і 3 бронзи. Золоту нагороду на свій рахунок записав Павло Коростельов. Українці не лише влучно стріляють, а й швидко долають будь-які перешкоди. До прикладу, українець Богдан Колмаков став чемпіоном світу у паркурі на швидкість. Так-так, тепер офіційно. На тлі цього нагадуємо вам, що паркур буде однією із дисциплін майбутніх Олімпійських ігор в Парижі. Чому б не стати переможцем Олімпіади у цій дисципліні? Богдане. Головним стартом ж цього тижня стане баскетбольна суперліга. Проте скільки команд гратиме у чемпіонаті України із баскетболу, регламент і реалії проведення змагань ми дізнаємось у генерального секретаря Федерації баскетболу України Володимира Драбіковського. Війна, безумовно, впливає на кожного українця. А от як щодо баскетболу? Як війна впливає на баскетбол український? Ну, війна впливає на кожного українця і на баскетбол також. Наш чемпіонат, минулий чемпіонат був зупинений 24 лютого, і з того часу нам вдалося лише провести влітку
Кубок України з баскетболу 3-3, а всі інші змагання були зупинені, на жаль. Но зараз ми відновлюємо наші змагання і стартує вже 32-й чемпіонат України з баскетболу. І старт буде в суботу, 22 жовтня. Починає чоловіча суперліга. Власне, наскільки було складним рішенням прийняти рішення про початок сезону в українському чемпіонаті? Ну, рішення, ви знаєте, ну, дійсно, це рішення було складним, але ж ми розуміємо, що ми повинні навчитися жити нормальним життям і в таких складних умовах. Тому ми і прийняли це рішення. Ну, спочатку Міністерство спорту дало дозвіл на проведення всеукраїнських змагань. От. І ми після цього ми почали готуватися. Ну, і я думаю, майже готові. В суботу подивимося, як буде. Але умови дуже складні, тому що ну, повітряні, постійні повітряні тривоги. І в цей час гра має зупинитися, і всі спортсмени, судді, тренери мають пройти в укриття. Ну, от це буде така, найбільш така проблема найбільша. Ну, будемо дивитися. Це буде перший досвід, знаєте. Ну, поки що ми не знаємо, як воно буде. Але сподіваємося, що буде добре. Хотілося б трішки більше дізнатися про формат змагання, адже ми знаємо, що плей-офф у цьому сезоні не буде. Як взагалі будуть проходити змагання? Ну, дивіться, чемпіонат України буде проходити в двох чоловічих лігах. Це Суперліга та Вища ліга. В Суперлізі в чоловічій буде грати 9 команд, в Вищій лізі 17. І буде жіноча ліга, в якій буде грати 13 команд. Значить, ми виконком федерації прийняв рішення, що в цьому році дійсно не буде ігор плей-офф, а переможці визначаться в ході регулярного чемпіонату. Ну, це пов'язано з тим, що ігри плей-офф граються, знаєте, дома на виїзді, але в цей час так багато не поїздиш по країні. Це небезпечно і, ну, і великі витрати на це. Тому граємо регулярний чемпіонат, визначаємо чемпіонів, призерів, а ігри будуть проходити так званих баблах. Чи така назва була раніше, тури. Тобто збираються в одному місці 4-3 команди і грають 2-3 дні між собою. Такі тури проводяться один раз на 2 тижні. Ну, такий новий формат. Ну, отак і буде проходити чемпіонат. В яких саме містах України буде проходити чемпіонат? Ну, поки що ми обираємо міста, список вже є, але він не остаточний, тому що, знаєте, ситуація змінюється постійно. Ну, наприклад, ми стартуємо, чоловіча суперліга стартує в Києві 22-го, а другий тур буде 25-го, там уже інші будуть 4 команди в Івано-Франківську. Також ми плануємо проводити ігри в Тернополі, розсматрюємо Львів. Але такі базові городи, я думаю, міста будуть, це Івано-Франківськ та Київ. Черкаси також. Розглядаємо Черкаси. У цьому сезоні зменшилася кількість команд. У минулому, по-моєму, було 12, зараз 8, наскільки я правильно чула. 9 вже. Вже 9. Той максимум, який можливо витиснути в цих умовах, з якими ми зустрілися? Дивіться, звичайно, це максимум, і ви знаєте, ну, дуже багато команд зникло з карти, баскетбольної карти України. По-перше, це на тих тимчасово окупованих територіях. Ми як команди не можуть грати, так? І взагалі дуже команд, багато гравців виїхало, особливо жінки. От. І, ну, я думаю, що ми втратили більше, ніж
50% команд. Взагалі, якщо брати чемпіонат по всіх лігах. Чи реально дограти чемпіонат в умовах війни? Ну, на це питання вам ніхто не дасть відповідь. Але ми сподіваємося, що все буде добре, і ми там обов'язково дограємо. Я вам скажу навіть більше. Якщо все буде добре і до весни війна закінчиться, то ми ще проведемо і плей-офф. Змінимо систему і проведемо плей-офф. Володимир Драбіковський, генеральний секретар Федерації баскетболу України, був на зв'язку із нашою студією. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. Традиційно на фінал трохи емоцій, тобто трохи кіно. Під час війни особливими почуттями наповнюється поняття землі, на якій ми народились та живемо. Бо ж до цих слів «народитись» та «жити» додається багато інших, але таких же важливих – захищати, їхати, повертатись або залишатись. Режисер Олександр Кір'єнко «На своїй землі». Вибирає. Бався більше сухофрукти любила. От, нікого немає, всі пішли. Ну що ти дурне робиш? А пам'ять про всіх буде. Гордію, ми зрештою їдемо, ні? Іначе то все відтратило та пороху, все прахом. Хаточка рідна. Прости нас. Да-да, кума. Їдемо вже. Та всі давно поїхали. Ми вдвох так тут полишилися. Та що он пришелеп кот і Пашка? В нього всі загинули. І того й здурів. І що нам з ним робити, я не знаю. Просто не знаю, кума. Ага. Сідайте, підвеземо. Давайте вашу річ. Гордію, давай скоріше. Так весна ж. Куди я поїду? Божечки, та коли це скінчиться? Ти що, ненормальний? Нікуди я не поїду. Так поїдете чи ні? Ну куди ти йдеш? На погибель йдеш? Під саджанцями закопаєш і все взариють. Ти ви що робиться? Куди ти підеш? На погибель чи що? Я на своїй землі.
ось таке кіно. Кіно про землю, яку ми боронимо, і про вибір, який ми робимо. Тож слухайте свого серця, перш ніж зробити цей вибір. Слухайте на своїй землі і слухайте на чужині, аби повернутись на свою землю. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».